Вітаю, друзі! Ми продовжуємо наш інформаційний марафон «Непереможний вітер». Сьогодні нашим гостем є Олександр Пісний, виконуючий обов'язки генерального директора обласного підприємства «Дніпро-Кіровоград». Пане Олександре, вітаю вас у нас в студії. Да, вітаю, Яна. Хочу всіх поздоровити зі святом. Бажаю всім перемоги і спокій. Це дуже важливо для кожного, без виключення, громадянина України. Навзаєм. Да. Пане Олександре, зустрічаємось з вами в такий непростий час. І Дніпро-Кіровоград – це одне з таких стратегічних підприємств, яке забезпечує сталу життєдіяльність і Кропивницького, і області. Розкажіть, будь ласка, як зараз працюєте? Чи все стало, все стабільно? На сьогоднішній день відверто можу говорити про те, що жодне комунальне підприємство не обійшло стороною те, що лихо, яке трапилося в державі. Жодне. Чому? Тому що в частині когось фізично, когось матеріально, а когось фінансово. Це не тільки стосується комунального підприємства, це стосується всієї держави, всіх громадян, які в ній проживають. Тут, мабуть, ніякого спору в цьому немає. Що стосується КВП «Дніпро-Кіровоград» на сьогоднішній день? Да, є складнощі. Я не хочу говорити, що це є проблемою, але нелегко, тяжко. Чому? Тому що в перший місяць, а це у нас березень місяць, був після початку війни, кінець лютого, березень місяць, ми втратили споживання від юридичних осіб, склали 60%. Це початок, і цей початок він преслідує до сьогоднішнього дня. Якщо говорити в загальному, да, на протязі 5 місяців, починаючи з початку року, не будемо брати січень місяць, беремо 3 місяці, давайте візьмемо тоді березень, квітень і травень, да, то втрати підприємства щомісячно складають порядка 4 мільйонів гривень. Це в юридичних осіб. Ми маємо такий результат від зупинення роботи маслоперерабатуючих заводів. Кернул, Радалії, Господарозрахунки. Да, вони повертаються, да, вони розпочинають свою роботу. Але тих об'ємів споживання послуги КВП «Дніпро-Кіровоград» як водопостачання і водовідведення на сьогоднішній день немає. Я повторююсь. Це кожен місяць понад 4 мільйони гривень втрачає КВП «Дніпро-Кіровоград» виключно від переробників, від бюджетоутворюючих підприємств області, такі як «Кернел», «Градалія», ще раз повторюсь. Як це впливає на вашу роботу? Тобто ось ця недостача фінансування, вона якось компенсується, не знаю, може, з боку держави, щоб ви могли і далі функціонувати повноцінно? На сьогоднішній день діло рук утопаючих, самих утопаючих. Порятунок. Да, я би сказав, да, на тій ворожій мові, саме так. Чому? Тому що є першочергові завдання, які стоять у держави, і у місцевої влади. І ми говоримо про всі в рівні фінансування. Тому маємо таку можливість. Десь ми втратили в юридичних особах, недоотримали того об'єму споживання, які отримували в аналогічні періоди минулого року. Але на сьогоднішній день є ще фізичні особи. Категорія споживачів немаленька у КВП «Дніпро-Кіровоград», як водопостачання, так і водовідведення. На сьогоднішній день, це для всіх відомо, ми маємо понад 100 тисяч переселенців на території Кіровоградської області. КВП «Дніпро-Кіровоград» на сьогоднішній день обслуговує біля 500 осіб, я не говорю за абонентів. Чому? Тому що абонентів на сьогоднішній день у нас порядка 260. Це взагалі по 5 ВК водяних каналізаційних господарств. А КВП «Дніпро-Кіровоград» має структурні підрозділи, так звані водоканали, Світловодські, Олександрії, Знам'янки, Кропивницькому і Смоляну. Тобто у вас збільшилась кількість фізичних осіб? Тут проблема номер один, це саме, як і для всіх, це війна. Да, ми втратили споживання того об'єму води, який споживався, ми втратили надходження. Чому? Тому що люди втратили роботу.
є, декларуються показники, є, декларується споживання, але немає сплати. Це теж є дуже великою проблемою, яка входить в загальний обсяг тих нелегких визовів перед водоканалом, які на сьогоднішній день є. Да, вони доплачуть. Да, у всіх є причина, чому не заплатили. Да, на сьогоднішній день не застосовуються ні штрафні санкції, не застосовуються другі якісь важелі впливу щодо стягнення заборгованості, яка на сьогоднішній день немаленька у КВП «Дніпро Кіровоград». Але отак з місяця до місяця підприємство функціонує в штатному режимі, зарплати заборгованості немає, не існує перед працівниками. Штат немаленький, на сьогоднішній день 1670 працівників, які працюють взагалі у КВП «Дніпро Кіровоград», враховуючи кожний водоканал по тих містах, яких я зазначив. Чи можна говорити про те, що кропивничани, які зараз не можуть сплачувати або сплачують, але для них це тяжко, що вони будуть отримувати такі самі тарифи, які зараз. Наприклад, є постанова Кабміну, за якою тарифи на теплопостачання у нас не будуть зростати. Чи можна таке саме говорити про те, що там тарифи на водопостачання якось зафіксуються і якийсь час не будуть змінюватись для абонентів? Дивіться, тут з самого початку, коли прийшов працювати до КВП «Дніпро Кіровоград» і з того моменту, коли виконую обов'язки, завдання номер один – утримати і зменшити тариф. Ніяк, в якому випадку його не збільшити. І підприємство все має можливо для того, щоб відбулося те, про що я говорю. Незважаючи на те, що ми маємо вдвічі-втричі збільшену вартість інфляції щодо реагентів, щодо електроенергії, щодо паливно-мастильних матеріалів. Ми бачимо, що відбувається. Да? Коли у нас був хлор по 25 гривень, на сьогоднішній день він 53 гривні. Є питання. Є питання, і якщо порахувати, які вже для підприємства збитки щодо оцієї курсової різниці і збільшення вартості на ті чи інші речі, про які я зараз говорю, то це десятки мільйонів гривень. Але завдяки працівникам, колективу прийняли і знайшли рішення щодо співпраці з міжнародними організаціями, з Червоним Хрестом. На сьогоднішній день ми маємо в цьому результат. Є три меморандуми, які я підписав з Червоним Хрестом, є компенсація за хлор, за вартість хлору, немаленька, вона в мільйонах гривень. Є інші речі щодо спецтехніки, щодо обладнання, про це я не буду говорити. Але я говорю про те, що так або інакше, це те, про що ми говорили, що ми самі вишукуємо і знаходимо шляхи життєдіяльності підприємства. Щодо забезпечення необхідної заробітної плати, електроенергії немає заборгованості. Є по податкам, але вони невеликі, ми їх теж сплачуємо. Олександре, вже говорили про те, що час такий непростий, і хтось не може сплачувати за послуги з водопостачання і водовідведення, але також є випадки, коли це було і в мирний час, там окремі абоненти, вони просто якісь намагаються маніпуляції здійснювати для того, щоб або накрутити менше, щоб сплатити менше, ніж вони спожили. Чи виявляєте такі інциденти зараз і як боретесь з ними? Це дуже боляче. От те, про що я буду говорити, це дуже боляче. Чому? Тому що дві причини в КВП «Дніпро Кіровоград» щодо таких тарифів. Це не про те, що історично і традиційно ми говорили, або попередники говорили, і це в тому числі має місце, що там є протяжність відповідна, там те друге. Угу. На сьогоднішній день ми маємо кредит Світового банку. Сотні мільйонів гривень, які потрібно повертати. І кожен рік ОКВП «Дніпро Кіровоград» майже 100 мільйонів повертає. Кожні 10 мільйонів – це гривна до тарифу. 100 мільйонів – це 10 гривень.
те, що повинно працювати, і те, що не працює на протязі останніх 2-3 років, та економія, вона передбачена в контрактах. Вона повинна, це річ йде про насосні станції, які є енергоефективні, енергозберігаючі і економні. Ті пострадянські обладнання, насосні станції, вони були розраховані трошки на інше споживання, на інше населення, на інші підприємства і таке інше. І я можу назвати цифри, про які йде річ. От ті насосні станції, які на сьогоднішній день не працюють, вони, коли запрацюють, вони повинні по контракту приносити економію для ОКВП Дніпро-Кіровоград 6 мільйонів 700 тисяч кіловат. Це не маленькі суми щодо в кіловатах і щодо вартості тої електроенергії, яка на сьогоднішній день є активна, і транзит складає порядка 4 гривень. Ми розуміємо, про що ми говоримо. Кожні 10 – це гривна. Це гривна до тарифу. Це одна проблема. Чому? Тому що кожен рік тіло і відсотки треба віддати. Це те, про що писали і говорили, що я звертався, щоб дали дозвіл на заставу майна, окрім того, що є в заставі, для того, щоб збільшити і не допустити заборгованість по заробітній платі. Чому? Тому що є етапи надходжень коштів, їх стягнення. І трошки десь ми не входимо, як говорять, в поворот. Тому таке підстрахування, не більше, не менше. І друге, те, що болюче питання для мене особисто, я теж про це писав, про це говорив, і я зараз буду про це говорити, це соціальна несправедливість. Чому? Тому що відповідальні споживачі, пенсіонери, будь-які інші громадяни, які сплачують виключно за ту кількість об'єму води, які вони споживають, вони платять отой тариф, про який ми говоримо, надвеликий тариф, за тих, хто не платить. Чому? Тому що, повторюсь, я про це говорив, я про це склав відповідні матеріали, направив їх до правоохоронних органів. Чому? Тому що є суб'єкти господарської діяльності, які тримають відповідні мережі і готелі, є громадяни, які влаштували за місцем проживання ті чи інші лазні, ті чи інші бізнес-проекти. І, ну, дай Бог, хай получається, хай буде заробляти ті гроші. Ну, коли річ йде про те, що отель, комплекс, який складає там 26 або 30 номерів, так, в цьому комплексі отелів влаштовування сауна, бауня, лазня, в цьому комплексі прачечна, не знаю, ресторан чи кухня, чи що там, бо є завтра включений у вартість проживання, оренди саме нерухомості. І такий споживач декларує 11 кубів, ну це неправда. Ну це неправда. Ну це несправедливо виключно до тих людей, які чесно платять. Ну просто не виключно. Це раз. Друге, це ми говоримо про такі маленькі речі, там, про бані, про готелі, про там, про що я ще говорив, про мийки. Про мийки, так. Да. Якщо говорити про багатоповерхівки і про громадян, то там набагато все гірше. Чому? Тому що на сьогоднішній день ми встановлюємо, згідно закону України про комерційний облік водопостачання енергоресурсів, ми повинні встановлювати комерційні вузли обліку в багатоповерхівки. Про що йде річ? Це про те, що пишуть і скажуться, за що ми платимо 50 гривень за послугу щодо, ну ви зрозуміли, щодо обслуговування безпосередньо такого комерційного лічильника. Що нам дає цей лічильник? При його встановленні ми розуміємо різницю від спожитої і наданої кількості води. Зайшло на будинок 100 кубів води, зробили аналіз щодо реалізації по розподільчим лічильникам, вивели різницю. І цю різницю по відповідній формулі
яка вона затверджена на сьогоднішній день діє, розподілена на всіх мешканців цього будинку. Я вам скажу, що відсоток він вражає. Від 15 до 25% різниця між тим, що зайшло, і те, що спожило. Річ про що йде? Реалізація ОКВП «Дніпро-Кіровоград» щорічна 14-16 мільйонів кубів води. І коли ми говоримо про те, що багатоповерхівки, да, там, візьмемо 7-9 мільйонів кубів води, які спожили громадяни, і візьмемо 25% від того, тої цифри, яку я озвучив, і умножимо на тариф, який є на сьогоднішній день, 25 гривень, 212 копійок, сотні мільйонів не добираємо. Просто сотні мільйонів. 10 гривень. Це ще одна причина, чому такий тариф. Світовий банк, соціальна несправедливість, потім люди не розуміють, чому. Люди говорять про те, що ОКВП «Дніпро-Кіровоград» якось це не так спожує. Чи можна боротися з можна боротися. Епізодами? Цим потрібно жити. В цьому потрібно бути зацікавлений безпосередньо сам контролюючий орган у вигляді ОКВП «Дніпро-Кіровоград». Ну, я чомусь про це пишу, я чомусь іду і прошу, давайте разом будемо говорити про це. Я про це зараз говорю. Я говорю, це не соціальна несправедливість. Хтось же ж платить ті 46 гривень за те, що він користується водою. То за когось платить? Такий тариф не повинен. Якби всі платили, то він би був не 46, він би був 30, 26. Ну, не 46. Питання дуже просте. Да, звісно, антимагнітки. Тільки встановлюєш і зразу бачиш ту різницю між тим, що споживалося, і те, що розпочинає споживатися. Ну, ти ж, тут там способи і методи щодо, я його асоціюю як викрадення. Це злочин. Це не доплата нам, це злочин. Викрадення води – це викрадення майна. Це така тривала проблема, яка вже не перший рік існує. І я так розумію, що поки що немає якихось таких ефективних методів, щоб змінити ситуацію. Беремо місто Кропивницьке. На сьогоднішній день встановлено понад 400 лічильників. Будинкових, комерційних, ті, про які я говорив. Угу. Ось довстановлюємо, а потім там треба стукатися до безпосередньо до громадян. Про те, щоб вони почули, щоб вони розуміли, хто платить, а хто не платить. Коли в будинку проживає сім'я там в 4, в 3, 3 особи і платить за 2 куби води і споживає, ну то є питання. Можливо, там якось, я ж не знаю, або один пенсіонер, це я розумію, що там буде бабушка, яка жить, і в неї буде 2 куби води спожито за місяць. Ну зрозуміло, ну нормально. Да. Да. Пане Олександре, це тривала проблема, і дуже вона така значна, ви її обізначили. Скажіть, будь ласка, чи вдається при ось цих значних викликах, з якими ви кожен день боретесь, забезпечувати якість водопостачання, і що означає ось це гіперхлорування, про яке там тиждень-два тому говорили у всіх наших місцевих ЗМІ, про те, що Дніпро-Кіровоград не буде здійснювати цього року гіперхлорування. Чи можемо бути спокійними за якість нашої води? Безперечно, так. Чому? Хлорування – це не очищення води, це дезінфекція. Другі є реагенти, коагулянти, які очищають воду. Другі є механічні способи, які очищають воду, пропускаючи через відповідні фільтра, піски і тому інше, при першому ще підйомі. Гіперхлорування – це виключно дезінфекція, це профілактичний захід, який ми щорічно проводили. Але якщо поставити навіса про те, що я не маю права говорити, якщо ми це зробимо, і не дай Боже, так як є, як ми бачимо, да, вчорашні події по Кременчугу, тяжко про це говорити, там є відповідь. Що таке гіперхлорування і для чого ми його робили? Коли вода рухається повільно і застоюється, відбувається плівка. Біологічна плівка відбувається, створюється безпосередньо на трубопроводі магістральному або в мережі ті чи інші. Відбуваються осади, які теж на тих стінках якось там складаються і формуються. Я ж не хімік. Ну, народним чи таким простим словами я його пояснюю. Коли повільна вода
Але у нас вода рухається 1 метр в секунду. Це не повільно. Це не повільно, це нормально. Якщо такі місця є, ми там по-своєму реагуємо. Ми його зачищаємо, ми його блокуємо, ми його закриваємо. А тут зробили паузу, не більше, не менше. Ну, треба подивитися, війна. І ми не розуміємо, що може бути кожну секунду. Я вам дякую. Зрозуміло? Дякую, що так, в такі складні часи все одно знаходите способи надавати якісні послуги і поставляти воду в будинки кропивничан і жителів Кіровоградщини. Будемо чекати на гарні новини. Сподіваємось, що вони нас теж чекають. Дякую вам. Так, дякую. Нашим глядачам я нагадаю, що в ефірі інформаційного марафону «Непереможний вітер». Ми спілкуємось з кропивничанами і жителями області про те, як живемо в період війни. Залишайтесь з нами.